Посилення обороноздатності, зокрема насичення системами протиповітряної оборони, це один із головних здобутків України на саміті НАТО. І їде до нас і додаткова бронетехніка. Утім, головне завдання для нашої країни – усе ж потрапити до Альянсу. Ну і одна з ключових вимог – це реформи. Так, приміром, генсек НАТО Єнс Столтенберг неодноразово наголошував на необхідності збереження демократії. Ну, а для цього, відповідно, необхідно продовжувати боротьбу з корупцією та реформувати, зокрема, судову систему. Ну, детальніше якраз про неї, про судову систему, поговоримо з Денисом Масловим, головою комітету парламенту з питань правової політики. І будемо говорити і про роботу Вищої ради правосуддя, зокрема. Пане Денисе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачі. Пане Денисе, на одному з останніх засідань РНБО говорили про судову систему. Ну і одне з рішень суддів Верховного суду чекають масштабні перевірки на доброчесність, в тому числі поліграф. Чи почалися такі перевірки, ну і хто їх проводитиме, ну і загалом, яка їхня мета? Це допоможе боротися з корупцією? Звичайно, що перевірки ще не почались, тому що законопроект тільки зареєстрований, там ще строк, здається, на альтернативні не пройшов. Для початку Верховна Рада має схвалити відповідний законопроект. Я думаю, що і всередині парламенту будуть бурхливі дискусії з цього приводу, але сподіваюся, що все ж таки, розуміючи всю відповідальність, парламент все ж таки ухвалить відповідний законопроект. Чим це викликано? Ну, давайте, я думаю, що не варто нагадувати, да, історію безпрецедентну з подіями, які сталися в Верховному суді, з колишнім головою цього суду, да, і які підозрюються у вчиненні корупційних правопорушень. І я думаю, що вся країна все могла бачити. Так само спеціалізована антикорупційна прокуратура НАБУ, які займалися і займаються цією справою, цим провадженням, вони говорили, що слідчі дії тривали і у інших суддів. Відповідно, у кожного українця має бути довіра. Довіра до кожного суду, до кожного судді, а передусім до Верховного суду нашої держави. Звичайно, це і викликало необхідність проведення перевірки такої суддів. Але звертаю увагу, тут насправді немає нічого нового, тому що всі ті три пункти, по якому будуть перевірятися, це є підставами для звільнення суддів загальними, які передбачені в Конституції України, це є підставами для дисциплінарної відповідальності. Перевіряти буде Вища рада правосуддя, здійснювати таку перевірку за запропонованим законопроектом. Отже, впливу ані законодавчого, ані виконавчого, що гілки влади, ані президента на цей процес немає. Це буде здійснювати сам орган суддівського врядування, що абсолютно відповідає принципам незалежності суддів. Але головне, я ж кажу, головна мета – це відновлення довіри і збільшення довіри громадян України, наших потенційних інвесторів, як всередині країни, так і назовні, до судової системи. Це зовсім не означає, що немає багато питань там до правоохоронних органів, всіх інших. Просто потрібно розуміти, що крапку в спорі, да, при порушенні прав ставить суд. Якщо є довіра, є впевненість до рішень судів, і судді належним чином здійснюють правосуддя, то це і допоможе убезпечити наших громадян, наш бізнес від свавілля чиновників і порушення їх прав. А в Раді зареєстрований якраз законопроект щодо посилення відповідальності за корупційні кримінальні правопорушення у сфері правосуддя. І от комітет ваш напередодні рекомендував включити його в порядок денний. Ну, чи можна розпитати, які новації пропонує цей документ? Ну і приблизно, коли він може бути розглянутий? Ну, якщо можна про це говорити, звісно. Дивіться, так, ми запропонували, і тут підхід абсолютно виважений підхід, бо це стосується, насправді, посилення кримінальної відповідальності не тільки щодо суддів, а щодо всіх. Хто пропонує хабарі, хто дає хабарі, хто вимагає хабарі, хто обіцяє за гроші вирішити справу там зі знайомим суддею, чи ще і таке інше. Тому що вчиняються злочини корупційні там не лише суддями, да? А і людьми, які оточують цю систему, да, адвокати задіяні в корупційних правопорушеннях, громадяни інші і так далі, тому подібне. Тому кримінальна відповідальність збільшується для всіх. І досить суворо збільшується кримінальна відповідальність. Ми вважаємо, що такі кримінальні правопорушення, які підривають довіру громадян до системи правосуддя, до судової гілки влади
а це одна з трьох гілок влади, і тим більше під час воєнного стану, це є особливо тяжкими злочинами. Відповідно, кримінальна відповідальність передбачається здебільшого від 10 до 15 років з конфіскацією майна, що унеможливлює там перехід на менш легкі, скажімо так, форми, там уникнення чи то отримання вироку суду з іспитовим строком без тюремного покарання. Але ну, це тут всі механізми, мені здається, ця відповідальність є абсолютно виправдана. Якщо ви вийдете на вулицю, спитаєте людей, а що робити з корупціонерами під час війни, то ви почуєте зовсім інше. Чи пожиттєво, чи розстрілювати. Да? Але ми країна, яка визнає європейські демократичні цінності, тому ми вирішили встановити максимальні строки призначення покарання до 15 років з позбавленням, з конфіскацією майна за відповідні злочини, які підривають власне основи нашої державності. Коли він буде розглянутий, є рішення профільного комітету, відповідно він може бути внесений в парламент на наступних пленарних засіданнях. Після того друге читання, в залежності від того, скільки надійде правок, не можу говорити про строки, бо не можу говорити про дати пленарних засідань, але я сподіваюся, що і після звернення президента в парламенті, який закликав підтримати збільшення такої відповідальності, я сподіваюся, що в парламенті цей законопроект дуже швидко пройде, бо це запит кожного нашого громадянина, кожної нашої людини. Пане Денисе, виникло от просто зараз у мене запитання. От якщо, і воно не про навіть якусь там бюрократичну, вибачте, перистальтику, так? А просто от про критерії. А от в який момент, які ознаки нам треба, ознаки в хорошому сенсі, не лише ознаки, а за якими ознаками наші партнери можуть сказати, от тут не було реформи, а от тут вона вже зроблена. Яким чином здійснюється аудит, перевірка? Розумію. Дивіться, ну перш за все, це ухвалення відповідних законопроєктів в стінах парламенту. І ми дуже часто шукаємо компроміси між політичними силами для того, щоб той чи інший законопроєкт пройшов в парламент. Роз'яснюємо і шукаємо взаєморозуміння з нашими партнерами, компроміси і так далі. Це ну, перший етап – це прийняття закону в парламенті. А другий етап – це, звичайно, його виконання. І для мене особисто, я думаю, що як і для кожного народного депутата, при всій повазі до наших міжнародних партнерів, головною є не їх оцінка, а оцінка наших українських людей. От коли ми виходимо на вулицю, да, і коли будемо питати у людей, чи довіряють вони суду, коли вони будуть відповідати, що так, більшість з них принаймні буде відповідати, що так, довіряємо, ми розуміємо, що там наші права порушені можуть бути захищені, оце для мене особисто найбільший і найзрозуміліший, найоб'єктивніший маркер виконання реформ. Наші партнери постійно це говорять, і от, зокрема, представник Білого Дому Джон Кірбі заявив, що на шляху до членства в НАТО Україна має провести реформу, зокрема судову. Але судова реформа вже триває не один рік. За вашою оцінкою, чому зміни не такі швидкі? Ну і що найголовніше нам залишилося реформувати, які пункти виконати? Ну, ви знаєте, наприклад, якщо ми говоримо про пункти, які нам встановлювала Європейська комісія щодо нашого членства, то ми з двох пунктів, які стосуються правосуддя, один вже повністю виконали, запустили ВРП, ВККС за новими умовами, а другий, який стосується добору суддів Конституційного суду, скажімо так, сподіваюся, що протягом найближчого часу ухвалимо в парламенті в другому вже читанні, є абсолютно позитивний схвальний відгук Венеційської комісії на цей законопроект, так що я думаю, за цим не стане. І цю формальну частину ми пройдемо щодо рекомендацій Європейської комісії. Щодо іншого судової реформи, так, цей процес насправді триває. Там перша реформа була, здається, 92-м роком ще датована. Але потрібно розуміти, кожен парламент, кожна нова влада, яка приходить, вона починає свою там нову реформу. І багато хто починав. Кожна нова каденція парламенту, але ніхто ще не завершив ці реформи. От ми будемо тією владою, яка максимально завершить судову реформу. Це стосується і процедур добору на посаду суддів, і процедур дуже дійсно підтверджую, дуже серйозно і ретельно перевірки дотримання в питаннях доброчесності і непідкупності суддів. Але це вимога.
вимога часу, потрібно це розуміти. Так само і процесуальні аспекти, які ми врегульовуємо. Все це ми здійснюємо зараз. Комітет з питань правової політики працює дуже активно і з експертним середовищем, і з громадськими активістами, і з нашими представниками, нашими міжнародними партнерами. Всередині нашого комітету з питань правової політики Верховної Ради, який я очолюю, йде дуже інтенсивна робота. Ми постійно на зв'язку з різними стейкхолдерами, і надзвичайно важливі питання по добору суддів, по функціонуванню Верховного суду України, по перевірці процедур доброчесності на посаді судді, багато-багато всього іншого. Але ще раз наголошую, я можу сказати, що реформа судова там закінчилася тоді, коли вийдемо на вулицю, спитаємо 10, там, 20, 100 людей, і більшість з них скаже, що ви знаєте, от судам ми довіряємо. Може, менше там, чим Збройним силам України, але принаймні більшість з них скаже, що вони довіряють. От тоді можемо говорити, що воно виконало. Ну, тобто, радше навіть не на питання, що робити з корупціонером, дадуть відповідь не розстріляти, як зараз, та, а вести у суд, так, подавати, позиватися в суд. Абсолютно вірно, так. Да. Скажіть, будь ласка, от щодо Вищої кваліфікаційної комісії суддів, так, громадська рада доброчесності, якраз ви про неї згадали, вона поки не сформована. Тиждень тому, наскільки я правильно розумію, ВККС розпочала процес скликання зборів представників громадських організацій. Процес подачі заяв і інших документів 15 діб буде тривати до 20 липня. Від 20 числа, які процеси мають відбутися, скільки часу може для них знадобитися і від чого залежить, ну, скажімо так, швидкість процесу перебігу? Швидкість процесу буде залежати, в тому числі, від самих цих громадських організацій, які будуть приймати участь в обранні членів до цієї громадської ради доброчесності. Наскільки швидко вони зберуться між собою, наскільки швидко вони домовляться про тих, хто буде представниками і оберуть представників до громадської ради доброчесності, настільки швидко воно в нас і з'явиться. Я абсолютно впевнений, що це можна реалізувати і в серпні місяці отримати склад громадської ради доброчесності. А це, в свою чергу, нам відкриває можливості здійснювати і процедури кваліфікаційного оцінювання суддів належним чином, і процедури там, де приймає участь громадська рада доброчесності. А мова йде про майже половину суддів, там майже 2000 суддів досі, які не завершили процедуру кваліфікаційного оцінювання, і до процедур добору нових кандидатів на посаду судді. І багато-багато всього іншого. Ми предметно співпрацюємо як комітет з Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Постійно на зв'язку комунікуємо, зустрічаємось, робочі зустрічі. І на наступному тижні, до речі, у нас в комітеті створена робоча група, яка опрацьовує процедуру добору. Ми маємо бажання розширити повноваження громадської ради доброчесності щодо добору усіх суддів на свої посади і в першій інстанції. І у нас тематика якраз буде за засідання робочої групи – це участь в процедурах громадської ради доброчесності і зміни до них підходів. Головне, відверто, аби вони мали можливість впоратись з таким великим обсягом завдань, які перед ними сама громадська рада доброчесності. Пане Денисе, я вам дуже дякую за вашу роботу. Ми готові, як журналісти, йти на вулиці опитувати людей, чекаємо на ту можливість. Це Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, був у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного вечора. Дякую вам. На все добре.